Усім привіт, так сьогодні я буду відкривати новорічний подарунок від Аврори. Він дуже важкий. Так, дуже цікаво. Подарунок насправді мені та Маші. Ще ось такі наліпки. Так, тут ось такі от, бальзам та шампунь. Дуже круте. Два кіндери. О, свічки. Два ось таких от льодяники. Шампунь скраб. Ще кондиціонер. Ще шкарпетки. Це мені. Маска. О, ще одні шкарпетки. О, це мені, вони миліші. Мені подобаються. Ні, мені ці подобаються. Ні, ці мені. Ти сказала, ти хочеш ці. Ладно, давай, мені усі тоді. Тут ще два боксика якийсь. Ось такий, це перший, вони дуже важкий. І тоді мені. Ось такий боксик. Зараз розпакую. Wow. Новорічний подаруночок від Аврори. Дуже цікаво, що ж тут. Відкриваємо. Oh. Зараз подивимось. Wow. Це чай «Мелодія трав». Вау, wow, такий класний. Прикольно. Oh. Це смородиновий джем з апельсином. Круто. І ще... Вишневе варення з волоським горіхом. Вау, дай подивитись. Ну. Та тут... Мед? Грушево-манговий конфітюр з анісом. Вау. Дуже цікавенько. О, дай мені подивитись. На. Круто.